Шахраї ринку нерухомості. Квартирних афер більшає. Уявіть, тільки у Києві за рік, що минув, зареєстровано майже 150 справ щодо квартирного шахрайства. Які ж нові схеми вигадали злочинці, аби відібрати житло? І як уберегтися від армії чорних ріелторів і нотаріусів? Олена Зоріна дізнавалася. Серце Одеси. Пішки можна дістатися до Дерибасівської і Французького бульвару. Тут кілька років тому Ірина придбала двокімнатну квартиру для себе і доньки. В квартирі були криси, миші. Після двох потопів своїми силами ділявся ремонт. Жахіття почалися, щойно закінчили ремонт. Під вікнами з'явилася незнайомка. Жінка начебто виявилася дочкою колишньої власниці помешкання. Вона прийшла зі своїм сожителем і сказала, що діточка, давай договарюватися, либо, говорить, ми у тебе заберемо ту квартиру. Житло за звичайну ціну за документами чисте, під арештом не було. У цьому переконували і ріелтори, і нотаріуси. Але ось нюанс, придбала квартиру Ірина по довіреності. Продавець – племінник, а власниця – 83-річна бабуся, громадянка Росії. Та згодом з'ясувалося, довіреність підробна. Вона була дана по поддільному паспорту. Ця бабуся, її не було ні в 2000 році, коли була приобретена ця квартира, ні зараз її не существує. Ірина зверталася і в прокуратуру, і в поліцію, але слідство просувається мляво. Натомість непрохані гості теж взялися діяти. Вони намагалися викрасти дитину зі школи, щоб я підписала всі документи і віддала просто їм квартиру. На адресу жінки лунали і погрози, і звинувачення. Зрештою, злодії звернулися до суду. І там намагаються довести, що це не вони, а Ірина – шахрайка. Це іск, з яким мошенники пішли і обратились в суд. Центр Києва – вулиця Інститутська. Кілька кроків до Офісу президента і парламенту. Зловмисники кинули око на одну з квартир цього будинку. У ній знайшли муміфіковані тіла двох пенсіонерів. Квартира залишилась порожньою, інформація попала в руки шахрая, і шахраї прийшли до цієї квартири. Хто тепер є справжнім власником, не знають навіть сусіди. Два роки тому назад я робив списки. Ну, я можу подивитися, хто там був зареєстрований власник. Один власник два роки тому, інший згодом. Кілька разів житло перепродавали. Схема стара як світ. Квартири небіжчиків, ласий шматок для шахраїв. Це бізнес на десятки, а то й сотні тисяч доларів. Тому злодії діють зухвало і дуже рідко відступають. До схем залучають не лише псевдородичів, чорних ріелторів чи нотаріусів, ба навіть суддів та правоохоронців. На об'єкти нерухомості, а разом з ними й господарів, влаштовують справжнісіньке полювання. Квартира на Інститутській – це лише частина резонансної справи правоохоронців. Її розслідували майже весь минулий рік. Поліція виявила, у такий спосіб шахраї перепродали не одну квартиру. Полювали переважно на житло в центрі Києва. Підроблювали документи купівлі-продажу, нібито, що померла особа за 2-3 місяці до своєї смерті продавала свою квартиру. І в подальшому, завдяки цим документам, на вже підставних осіб оформляли право власності і подальшим перепродавали законним набувачам. У схемі відомо про трьох організатора і двох його спільників. Усі вони зараз чекають на суд. Щоправда, не в СІЗО, а вдома. Хтось підшукував підставних осіб, хтось підшукував, слідкував за померлими, хтось займався вигрузкою речей. Група орудувала кілька років. Аферисти працювали як конвеєр. Роль кожного чітко визначена. Щоб цю схему реалізувати, треба, по-перше, мати відомості збити її. По-друге, мати відомості щодо самих договорів. Ціна такої оборудки в середньому 5-7 тисяч доларів. Цікаво, що нерухомість небіжчиків заднім числом оформлювала одна й та ж нотаріус. На яких підставах, хочемо запитати особисто. Вирушаємо в її офіс, але в кабінет не пускає охоронець. Почекайте, я запитаю, чи можна чи ні. Постійте тут, будь ласка. Так, а чого ми самі не можемо запитати в неї? Будь ласка, як для чого тут? А для чого ви тут? Щоб похороняти нотаріуса чи що? Постійте, будь ласка. І за кілька хвилин повідомляє. Тільки що машиною кудись уїхали на визов. Ну, десь там вроді інвалід і не може жінка сюди прийти. Столичний
Ідилічний район Осокорківські дачі – одне з місць, яке облюбували київські багатії. Височенні паркани із мармуру, за якими височіють маєтки. Поруч Дніпро. Саме тут, за інформацією з наших джерел, будується організатор цієї гучної афери з нерухомістю. Він шахрай, подейкують, зі стажем. В іншому суді – аналогічна справа, де він фігурант. Але попри це, чоловік на волі. У минулому – правоохоронець, а нині – начальник Служби безпеки однієї з приватних фірм. Сусід каже, чоловік сюди навідується часто. Вчора чи позавчора я бачив його. Я з ним не розмовляю, ми тут не дружимо. За парканом велика територія, мисливські собаки, але видно, тут не живуть. Будується, каже сусід, років 6. Так всі строяться. Політиків немає, точно. Бізнесмени, я знаю, що бізнесмени є. Чи то після нашого візиту, чи то через цікавість громадського активіста, але до одного з наших експертів навідалися невідомі. Колись ми бачимо двері сусідки і завели глазок, також залитий глазок у мене. Порвані двері, розірвані шмаття, обірвані кабелі, кабель на телевізор, він відключений на телефон, на інтернет. Анатолій переконаний, це пов'язано саме з цією гучною справою, бо суду ще не було, і злодії намагаються викрутитися. Схеми, що не викорінюються роками, під прицілом квартири небіжчиків, одинаків чи неблагонадійних. Що для того, щоб ви, як потенційний покупець, виявили всю історію об'єкту нерухомості, вам треба бути Шерлоком Холмсом. Визначається чистота самих паперів, наскільки воно там, починаючи з дня створення цієї нерухомості. Це коштує від кількох тисяч гривень. Якщо ж ні, можна поборотися в суді, та адвоката треба обирати ретельно. Об'єкт нерухомості, як то кажуть, дуже привабливий та солодкий. Це квартира в Шевченківському районі місті Києва, був підроблений заповіт. Цей адвокат застерігає від своїх колег-аферистів, які теж можуть бути в долі. Як в історії його клієнта, той успадкував квартиру від тітки і хотів узаконити спадщину. З'ясувалося, що той нотаріус, до якого він звернувся, він і був так званий чорний. Адвокат теж був у зговорі з цим нотаріусом. Вони зробили підробний заповіт і позначили його в реєстрі. Через суд адвокат оскаржив підробний заповіт. Каже, на це знадобилося 4 місяці. Але значно тяжче, зізнається захисник, доведеться Ірині з Одеси. Або ж іншим, хто вже є нацятим покупцем квартири небіжчика. Цивільна справа може затягнутися рік, а може і більше. Я боюсь дуже, що да, у мене відберуть квартиру. Ірина почала власне розслідування і з'ясувала, вона не перша жертва цих аферистів. У них є чоловік, який в Російській Федерації їм робить ці піддільні документи. Вони роблять як українські паспорта, так і російські, як довіреності. А ще знайшла колишню співмешканку продавця її квартири. Виявилося, в неї тепер теж намагаються забрати будинок. Працювали по документам, потім, видимо, от переключили зараз на квартири. Я слышала, як готовяться якісь документи, щоб продати квартиру. Жінки об'єдналися і разом оббивають пороги прокуратури та сидять під кабінетами слідчих. Але чи вдасться їм дотиснути аферистів, будемо стежити. У мене надія на те, що зараз звернуть увагу на це Генеральна прокуратура. Олена Зоріна, Андрій Анастасов, Оксана Сергієнко, Сергій Климник та Ігор Мехоношин. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».